Де межа між тим, що батьки вважають свою дитину схильною до чогось, там, не знаю, творчою, сильною в математиці, в спорту, і де це дійсно талант, який проявляється? Тут немає певної межі, тому що зазвичай є захоплення самої дитини. Ми чомусь помилково думаємо, що дитина – це наша власність. Ні. Це окрема людина, і вона народилась з певними талантами, які ми або побачимо і будемо розвивати, поки вона сама зрозуміє, що їй потрібно. І ми в даному випадку радники, скажімо так, радники, якщо є захоплення. Тут в основному батьки це просто, вони знають трошечки більше, тому що шлях вже пройшли. Дитина ще диференціювати не вміє. Поки що не вміє, коли ми говоримо там про маленьку дитину. Якщо це вже дитина, їй так умовно там 10-15 років, вона сама може зрозуміти, що їй там до вподоби, що їй до душі.